Ківерськ, що це саме те колись промислове містечко нагадує лише стела на в'їзді. Саме місто рашисти за 4 місяці безперервних обстрілів перетворили на руїну. Приватний сектор тут скрізь перепаханий вирвами, а центральна забудова місцями повністю вигоріла. У Сіверськ летять калібри усієї можливої зброї рашистів. Дістає сюди і ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню і ракети. Ще й активно відпрацьовує авіація. Місцевих жителів, які ще залишаються в Сіверську, рашисти загнали у підвали. Від них люди далеко не відходять. Пані Світлана наважилась до нас підійти, аби попросити медикаментів для свого пораненого сусіда. Ні, такого немає. Ну, тільки кровоспинне. Ну, давайте кровоспинне. Ні, це не порошок. А, пропитана? Да, пропитана, да, марля. Канонада в Сіверську замовкає лише тоді, коли рашисти перезаряджають зброю або ж відпочивають після нелегкої роботи. Період тиші тут обривається так само несподівано, як починається. Цілі живі, здорові. Під час цього обстрілу нас прихистив у своєму підвалі пан Олександр. Це нове житло він називає жіночим царством. Під його опікою ще 5 пенсіонерок. Із волонтерських продуктів він приготував жіночкам дещо незвичне для фронтової кухні. Тольник український. Будь ласка. З підвалу чоловік виходить лише у пошуках продуктів. Дров для багаття або ж води, з нею тут справжні проблеми. Аби елементарно помитись, люди збирають дощову воду або ж черпають з калюш. Питну час від часу привозять волонтери. Та будь-яка прогулянка вулицю у Сіверську може стати останньою. Поранених, убитих моїх 3 друзів, били чи самоліти, чи міномет. Скільки місцевих жителів вже загинули і, власне, скільки ще лишається у місті – невідомо. Люди ховаються по підвалах та по грибах. Іноді місяцями не виходять назовні. Переважна більшість – це пенсіонери. Пану Миколі 72. І від його слів стає моторошно. Я не знаю, до зими доживемо чи ні, чи зиму переживемо. Та виїжджати. А куди? Де нас ждуть? Нікого ніде не ждуть. Ну так не жди, так. Ні грошей нема ні в цей день. Тут на лінії фронту вже ніхто не будує планів навіть на наступний день, адже його може просто і не бути. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Іван Шеремет. Подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.